вітаю всіх, хто дивиться Карлівське міське телебачення. І сьогодні у даній рубриці ми поговоримо про представницьку діяльність, що це таке. І більш детально нам розповість міжрайонний прокурор Василь Федорович. Пане Василю, я вітаю вас сьогодні в черговий раз. І хотілося б більше дізнатися, власне, що таке представницька діяльність. По суті, питання, які поставлені, однією з основних завдань прокуратури, в тому числі нашої прокуратури, є представництво інтересів держави і громадян в судах. Органи прокуратури, згідно вимог закону України про прокуратуру, згідно відповідного галузевого наказу генерального прокурора постійно здійснюють таку діяльність. В чому вона полягає? В першу чергу ми проводимо відповідні перевірки в порядку нагляду за додержанням і застосуванням законів. В ході даних перевірок виявляємо факти, коли необхідно звернутися до суду з відповідним позовом, цивільним, господарським чи адміністративним, для захисту інтересів держави в особі державних підприємств, в особі установ, організацій, державних підприємств. І така робота прокуратурою як в минулому році, так і в поточному проводиться постійно. Якщо в минулому році таких позовів було заявлено десь близько на 2 мільйони гривень, в поточному році таких позовів вже є на 18 мільйонів гривень, які заявлені в інтересах держави. Аналогічна робота проводиться і по заявленню позовів в інтересах громадян. В чому є такі особливості даних позовів? Вони полягають в тому, що прокуратура заявляє позова в інтересах громадян, які самостійно не в змозі вчинити таку дію. Це є соціально незахищені особи, це є неповнолітні особи, це є особи, які внаслідок свого фізичного стану не в змозі самостійно захистити свої інтереси в судах. І в таких випадках ми відповідно заявляємо позов або вступаємо вже в розгляд справ, які знаходяться в провадженні того чи іншого суду. Як для прикладу, можу вже за цей рік навести вам такий приклад. Ми заявили 4 позови в інтересах громадян про виплату їм заробітної плати одним з комунальних підприємств. Такі позови задоволені, і на сьогоднішній день виконавчі провадження вже закриті у зв'язку з виконанням таких рішень судів, і громадянам ці кошти виплачені, фактично їхнє право на оплату праці належне, таким способом відновлено. Аналогічно, в минулому році, наприклад, ми заявляли такий позов в інтересах неповнолітньої особи, коли ми визнавали за нею право власності на майно, тобто на житло, яке за нею закріплено, а внаслідок тих чи інших причин, які були на той час, воно належним чином не було за дитиною закріплено. Після рішення суду за дитиною збереглося відповідне право на житло і тим самим відновлено її права. Аналогічно вживаються заходи щодо заявлення позовів в земельній сфері. Це є визнання нечинними відповідних рішень, якщо вони не відповідають закону місцевих рад. Аналогічно така робота проводиться по всіх напрямках нашої діяльності. Якщо ми в ході перевірки виявляємо необхідність заявлення такого позову, відповідно, вживаємо заходів для того, аби такий позов заявити, в подальшому підтримати в суді, ну і основне, аби він в подальшому був реально виконаний. Тому що би ми не робили, як би не були, які б у нас не були гарні показники в нашій роботі, але основне – це є реальне виконання рішення суду, коли дійсно вже відновлюються інтереси держави, інтереси конкретного громадянина, тоді ми можемо чітко говорити, що ми дійсно зробили нашу роботу. От, якщо, наприклад, за минулий рік за нашими позовами, ті, що прокурори заявляли і за минулі роки, і так і вже в 2013 році, рішень суду виконано більше, ніж на 2,5 мільйона гривень. В цьому році за перший квартал вже на 900 тисяч. Більшість таких виконаних рішень – це є в бюджетній сфері. Основа наша, де ми проводимо найбільшу кількість перевірок і питання наповнення бюджету, і надалі залишається актуальним і основним в нашій державі. І аналогічно це є рішення суду на користь громадян, де особливо їм, це що стосується заробітної плати, це стосується повернення незаконно отриманих земельних ділянок. Ну, в такому ракурсі
воно відбувається, і ця робота у нас продовжується постійно. Крім того, хочу звернути увагу на те, що громадяни, які не можуть самостійно по тих чи інших причинах звернутися до суду, вони вправі мають таку можливість звернутися до нас, до прокуратури, і ми за наявності передбачених законом підстав будемо заявляти відповідні позови і робити все можливе, аби відновити права чи інтереси конкретного громадянина, як це вимагає наш закон про прокуратуру і ті ж повноваження у нас передбачені Конституцією України. Ну що ж, я вам дякую за розмову, а нашим телеглядачам нагадаю, що у даній рубриці міжрайонний прокурор Василь Федорович розповідав про представницьку діяльність. На все добре.